У південно-корейському Пхьончхані офіційно завершилися паралімпійські ігри. Українська збірна завоювала 7 золотих, 7 срібних і 8 бронзових нагород і посіла 6-те загальнокомандне місце. Про те, якими були цьогорічні змагання, також про чемпіонку, яка стала телекоментаторкою, далі в сюжеті. Коли в Україні близько 3-ї ночі, в Південній Кореї – 10-та ранку. Жити за часом Пхьончхана паралімпійська чемпіонка Людмила Павленко вже звикла. Зараз вона прямує не на змагання. На цьогорічній паралімпіаді у неї інша роль. Попри негоду, спортсменка їде до столичного телецентру, щоб зайняти місце коментатора. Знаєте, бути корисною – насправді таке щастя, що наповнюється в цьому, і життя наповнюється сенсом. На протязі місяця я виписувала самі основні моменти по кожному спортсмену, по кожному виду. Натхненна роботою, яка зараз у мене є, багато своїх роздумів і от уже повний зошит. Паралімпіада в Південній Кореї для Людмили стала першим коментарським досвідом. Вітаю, дорогі телеглядачі. Разом з Сергієм ми намагатимемося вам цікаво розповідати і щоб вам було все зрозуміло. Жінка запевняє, перед ефірами зовсім не хвилюється. І зазвичай трансляції відбуваються легко. Однак трапляються і прикрі випадки. Важко, коли погано виступає команда, коли не вдається щось у кожного спортсмена, бо у кожного знаєш. А коли йде все на ура, то себе почуваєш бадьорим і спати не хочеться, взагалі не важко. 4 роки тому на 11-тих паралімпійських іграх у Сочі лижниця та біатлоністка Павленко стала всесвітньо відомою. В Україну спортсменка привезла повний комплект медалей, а на церемонію закриття ігор одягла футболку із написом «Мир» і український вінок. Утім, паралімпійську кар'єру Людмила вирішила залишити. Після паралімпіади в Сочі у 2014 році я вирішила, що Бог любить троїцю, і треба ще час приділити своєму сину, в якому було на той час 7 років, переключитись в сім'ю. Вирішила, що їм я потрібніша, ніж олімпійській арені. Цьогоріч українські паралімпійці вибороли 22 нагороди і стали 6-ми у загальному заліку. Здобутками своїх колег Людмила пишається. І говорить, паралімпійські дистанції у Пхьончхані були найважчими за всю історію. Оцінюючи, в яких вони умовах, на яких вони трасах, то вони взагалі молодці. І ви знаєте, вони беруть якістю, бо по кількості золотих, то вони взагалі герої. Паралімпіада завершилася, однак коментаторську діяльність Людмила мріє продовжити. Каже, у ній відкрила для себе новий сенс життя. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, новини телеканал Інтер.